Привіт, милі друзі! Минулого тижня ми провели невеличкий експеримент з новим обличчям на нашому каналі, і мені тепло від того, що ви зустріли цю людину, дуже тепло. Проте я хочу одразу заспокоїти тих, кому так сильно прикипіла моя фізіономія і подача інформації. Я нікуди від вас не дінусь. Нові люди потрібні не для того, щоб нічого не робити, а для того, щоб робити ще більше цікавого контенту для вас, бо я один, на жаль, не встигаю все робити сам. А ми, до речі, хочемо розвиватися в напрямку технологій і всього, що з цим пов'язано. До речі, прямо зараз наша команда шукає нового сценаріста з робототехніки, зброї, новітніх технологій і так далі. Ми хочемо запустити нову рубрику, яка сьогодні актуальна як ніколи. Тож, якщо ви вірите в себе, хочете стати частиною нашої команди і, головне, розумієтесь в цих темах, і готові писати один сценарій на тиждень, обов'язково маякніть мені в особисті повідомлення. Ну а зараз нумо розпочинати щотижневий випуск новин зі світу технологій. Влаштовуйте затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, головне, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Хотів вам розповісти, що в нашому інтернет-магазині AndroPrize з'явилося дуже багато цікавих позицій. А саме вживаних смартфонів від компаній Apple, Samsung, Google і так далі. Питання, що ліпше купити, вживаний флагман в ідеальному стані від А-бренду чи нового китайця, весь час було актуальним. І, власне, я вважаю, що в багатьох сценаріях ліпше буде саме флагман. Тільки в тому випадку, якщо магазин дає гарантію всередині країни. І наш інтернет-магазин її дає. Обов'язково зацініть наш асортимент. Знову таки, там є і айфони, і Samsung, і Google Pixel. Посилання я також залишу в описі. Ну а тепер повертаємось до нашої чарівної новинки від компанії Realme. У виробників продовжується весняне загострення, і цього тижня на нас чекала низка нових анонсів. Найгучнішою подією, звісно, став анонс нової лінійки планшетів від компанії Apple. І я так вважаю не тому, що сам чекав на ці новинки, і вже зараз на низькому старті, щоб побігти їх купувати. Просто будь-яка яблучна презентація завжди привертає максимум уваги як фанатів компанії, так і її хейтерів. Ну і будемо відверті, багато людей, які ніколи б не купили собі iPhone, чи MacBook мають вдома iPad. І це нормально. На презентації нам показали одразу 4 нових планшети. Два подешевше, iPad Air на 11-13 дюймів, та дві нових прошки з аналогічними діагоналями. Цього року ми вперше побачили бюджетний iPad зі збільшеною до 13 дюймів діагоналлю. Хоча називати планшет за 800 баксів бюджетним, ну якось не зовсім правильно. Хоча на фоні прошки, яка коштує 1300 доларів, він дійсно бюджетний. Тенденція до збільшення діагоналей продовжується. І всі виробники планшетів презентують моделі на 12 і більше дюймів. Зі свого досвіду можу сказати, що такий розмір дійсно комфортний. І після користування планшетом на 12-13 дюймів повертатись на 10 зовсім не хочеться. Загалом у молодшої моделі, окрім збільшеної версії, різниця з попередником не така вже й суттєва. Завезли потужніший процесор M2, позбулись соромної версії на 64 ГБ, перенесли фронталку на правильне місце, та додали розширену підтримку стилуса. Стосовно процесора, насправді і M1 для будь-яких сценаріїв вистачало з головою. Тут приріст, напевно, буде відчутний лише у нових іграх та при монтажі відео. Але для роботи існують Pro-версії планшетів, тож бігти і міняти старий Air на новий точно немає сенсу. Для перегляду кіно, серфінгу в інтернеті і інших тривіальних задач цілком достатньо і більш старих моделей компанії. Навіть iPad 2018 року досі працюють дуже добре. iPad Pro, своєю чергою, відрізняється більш суттєво. Головною фішкою новинок став тандем OLED-дисплей, який складається з двох шарів. Зроблено це для підвищення яскравості, довговічності, ну і просто для того, щоб було не як у всіх. Звісно, компанія, яка впровадила OLED на кілька років пізніше, ніж головний конкурент, не могла просто поставити звичайний екран. Треба було знайти якесь виправдання такій затримці. Ну і наявність проривної технології екрана бутерброда цілком підходить під інновацію. Новий дисплей дозволив також зменшити загальну товщину до неймовірних 5,1 мм. Виглядає це дійсно вражаюче, але лишається питання до надійності такої
нової конструкції. Щось мені здається, що гнуті iPad Pro найближчим часом знову стануть героями відеороликів в YouTube та в TikTok. Третьою ключовою фішкою став процесор M4. Продуктивність просто якась нереальна і перевищує все, що пропонують виробники на Android мінімум в 2 рази. Та що там казати, нові iPad потужніші, ніж багато ноутбуків компанії і реально можуть використовуватись для повноцінної роботи. Проблема лише в тому, що готовий робочий набір з фірмовою клавіатурою і дорожче, і більше, ніж MacBook. Сам у повсякденному житті я не користуюсь не першим, не другим, але знаю від тих людей, які шарять в темі, що працювати все одно набагато зручніше саме на ноутбуці. І лише ті, хто віддає перевагу стилусам, оті обирають iPad, але таких одиниці. Загалом продукти дійсно дуже круті, і якщо у вас не обмежений бюджет, то повірте мені, нічого ліпше у світі планшетів просто не знайти. А от чи потрібна вам ця міць, то вже вирішуйте самі. Можливо, вам буде достатньо якогось Android планшета за 300 баксів, якщо ви там дивитесь фільми, там гортаєте сторінки в браузері і так далі. Навіщо вам у цей M4? Компанія Google вирішила хоч трохи перетягнути ковдру уваги від свого ідейного супротивника. І в той самий день показала свій новий середньобюджетний смартфон Pixel 8e. На цей раз він постав перед нами у гордій самотності, без жодних згадок про Pixel Fold 2 чи друге покоління планшетів. Диво не сталося, і ніякого проривного покращення у порівнянні з попередником ми не отримали. Дизайн оновили відповідно до актуального покоління. Це такий собі обмилок, заокруглений з усіх боків, що вигідно відрізняє його від ставших популярними останнім часом рублених граней. Дисплей залишився з діагоналлю 6,1 дюйми та товстими рамками. От тільки нарешті додали 120 Гц замість застарілих 90. Процесор Tensor G3 хоч і важко назвати найпотужнішим рішенням на ринку, але для середньобюджетного сегмента це явно непогане рішення. Від старших братів по лінійці йому також дісталась програмна підтримка протягом 7 років та усілякі фішки з використанням штучного інтелекту. А от камери топчуться на місці і принаймні на папері абсолютно не змінились у порівнянні з минулорічним 7a. Треба зауважити, що в сліпих тестах Pixel 7a іноді перемагав навіть фотофлагмани, тож погано фотографувати новинка точно не буде. Але все одно за рік хотілося хоча б якогось прогресу, а так по суті що ми отримали? Трохи потужніший процесор, трохи ліпше дисплей і акумулятор більшої ємності на 100 мАч. Звісно, я добре розумію, що Google то не про залізяки, і 7 років оновлення операційної системи – це дуже круто, і я вже не беру до уваги ці фішки штучного інтелекту. Однак $500 на старті продажів, ну, я вважаю, що це дорого. Навіть в Америці. Бо сьогодні за 500 баксів всередині нашої країни можна взяти вже 8 піксель. Ну добре, за 550. От напишіть в коментарях, який смартфон взяли би собі ви. 8 піксель чи 8А? Як на мене, відповідь очевидна. А от китайці цього тижня представили справжній топ за свої гроші, які актуальні вже сьогодні. Мова йде про Realme GT Neo 6. За скромні $290 він пропонує потужний процесор, шикарний дисплей, сучасну пам'ять та доволі приємний дизайн. Детальні характеристики новинки зараз перед вашими очима. Позиціювання у порівнянні з попередником трохи змінили. Прибрали інноваційні гліфи, поставили трохи скромніший модуль камери і зменшили потужність зарядки. Але при цьому збільшили ємність акумулятора, покращили дисплей та встановили відмінне залізо з запасом на роки вперед. Тепер це дуже збалансований смартфон з приємною ціною, який розрахований на конкуренцію зі смартфонами від Xiaomi, як на ринку Китаю, так і за його межами. Підтвердженням цього став виток про анонс глобальних версій на індійському ринку вже у травні. Зазвичай глобалку смартфонів Realme треба чекати кілька місяців, не менше, а тут ми одразу за кілька тижнів отримаємо глобальну прошивку. І я дуже сподіваюся, що китайця можна буде без проблем на неї перепрошити. Детально про цю новинку розповідав в окремому відео на нашому каналі. Хто не встиг подивитися, завітайте на головну сторінку Android News, натисніть підписатися, ось і дивіться. Компанія Nothing, схоже, залишилась задоволена популярністю та продажами свого бюджетного смартфона Phone 2a і вирішила не зупинятись на досягнутому. Під своїм суббрендом CMF вона планує випуск ще одного, на цей раз супербюджетного смартфона. В мережі з'явився чи то рендер,
рендер чи то фото майбутнього CMF Phone 1, який трохи нагадує старенький iPhone. Звісно, треба пам'ятати, що компанія любить робити сотні прототипів і добре приховувати реальний дизайн. Тож стверджувати, що новинка 100% буде виглядати саме так, я не візьмусь. Проте, дивлячись на його дизайн і на прайс $145, я впевнений, що нічого екстраординарного очікувати не варто. За характеристик відомо небагато, і похизуватись там точно нічим. Головний оклін буде робитись на фірмову оболонку та софт, який буде зроблено у стилі старшого брата, хоч і з певними обмеженнями. Чесно кажучи, я не впевнений, що всередині нашої країни цей смартфон буде й комусь цікавий, можливо, десь там в Європі, і те теж під питанням, тому що компанія Nothing – це суто гіківська тема, а чи буде гікам цікавий ультрабюджетний смартфон – я сумніваюся. Можете написати в коментарях, чи вдасться, на вашу думку, Карлу Пею захопити хоча б невеличкий шматок бюджетного ринку, чи смартфон вийде вже мертвонародженим. До речі, про мерців. Ви пам'ятаєте, що компанія Sony і досі продовжує випускати час від часу свої смартфони? Я вже доволі довго не тримав їх пристрої в руках, а вони щороку випускають нові лінійки. І мене це дивує. Днями в мережі почали масово з'являтись фото та рекламні матеріали нового флагмана від компанії Sony. Зветься він Xperia 1.6. Ще буде молодший брат під назвою Xperia 10. Я тут іноді сварю компанію Apple за те, що вони роками не змінюють дизайн своїх смартфонів. Але компанія Sony то взагалі еталон того, як не міняти взагалі ніколи дизайн своїх девайсів. Ось для порівняння смартфон 2020 року Xperia 1.2 та майбутній Xperia 1.6. Пройшло 4 роки, а не змінилось майже нічого. Я розумію, що це фірмовий дизайн Sony, але ви могли попрацювати хоча б на товщиною рамок навколо дисплея. Подивіться на ці борти зверху знизу. Ну трошечки менше їх зробіть, чи взагалі приберіть. Зробіть так, як це роблять китайці в своїх бюджетниках. Дань традиціям тут проявляється не тільки у зовнішності. У флагмані 2024 року ми досі бачимо роз'єм 3,5 мм та окрему кнопку спуску затвора камери, від яких всі вже давно відмовились. Мені стало цікаво, чи є серед моєї аудиторії люди, які досі користуються смартфонами Sony. І, можливо, я несправедливо оминаю ці дива японської інженерії. Якщо це дійсно так, тоді я знов буду це робити. Можливо. Це не точно. Коротше, чекаю на ваші коментарі. Ще одним приводом з минулого, який постійно нагадує про себе, є компанія Meizu. І ми вже їх пару разів ховали, і вони самі себе поховали обіцянкою не випускати смартфони. Але по факту вони продовжують їх випускати та анонсувати пристрої. І на цей раз вони планують відродити бюджетну лінійку Note. Презентація Meizu 21 Note запланована на 16 травня. І на перший погляд смартфон буде дуже непоганим. Приємний дизайн, металевий каркас, мінімальні рамки та чип Snapdragon 8 Gen 2. Остаточна ціна поки невідома, але якщо прайс не буде перевищувати $300, то це буде такий, знаєте собі, гідний конкурент Xiaomi та Realme. Звісно, що для нашого ринку все впирається в програмне забезпечення, але я вам нагадаю, що в одному з минулих випусків я вам розповідав про те, що Meizu збирається знов повертатися на глобальний ринок. От якщо вона випустить цю новинку на міжнародній арені, тоді я вважаю, що бренд чекає світле майбутнє. Можливо. Це не точно. Коротше, пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно компанії Meizu і чи варто на них взагалі звертати увагу. Можливо, ви хочете, щоб я взяв китайця на огляд, розказав, як там у нас справи з Google сервісами, чи можна там українізувати цей пристрій і повноцінно користуватися ним на території України. І якщо так, то я зроблю. І наостанок ще один анонс від компанії Motorola, яка прямо зараз дуже активно намагається повернути втрачену славу. Щоправда, тепер під китайським прапором. Багато хто думає, що єдиним смартфоном зі стилусом на сьогодні є Galaxy Ultra. А виявляється, що Motorola також випускає подібні смартфони. Щоправда, це відносно бюджетні варіанти з ціною $400. Скажу чесно, я не дуже розумію, нафіга той стилус у смартфоні, я ним ніколи не користувався. Хоча знаю, що є люди, які без нього як без рук. От вони вважають його кілер-фічі і без нього взагалі не уявляють
свою комунікацію зі смартфоном. Так от, якщо ви хочете собі купити телефон зі стилусом, але у вас немає бажання, чи просто немає $1500, у вас є тільки два варіанти. Це або придбати вживаний Samsung там минулих років, або прикупити собі новенький Moto G Stylus 2024. Його характеристики зараз перед вашими очима. Загалом, це щось приблизно рівня Moto Edge 40 з непоганими камерами, приємним дизайном та середнім по продуктивності процесором. Тут навіть бездротова зарядка є, а от повноцінний вологозахист чомусь прибрали. За свої гроші смартфон зовсім не імба, як припустимо його останні брати по цеху. Однак, якщо вам треба стилус, то альтернатив йому майже немає. Ну, якщо брати до уваги виключно новинки. Ну що, друзі, настав час вашої улюбленої рубрики. Дочинаю. Вже дуже давно вчені та фантасти пророкують нам поширення літаючих автомобілів. І от нарешті від мрій та концептів ми перейшли до реальної справи. У США запускають у масовий продаж одномісні електролітаки Helix, для польотів на яких не потрібна ліцензія пілота. Вони мають функцію вертикального зльоту, можуть розвивати швидкість до 100 км на годину і пролітати до 32 км на одному заряді. І хоча компанія не називає цю річ літаючим авто, судячи з його габаритів та можливостей, ви можете просто тримати його в своєму гаражі або на парковці біля дому. Ціна, звісно, поки захмарна. За неї просять $190,000. Але ви маєте розуміти, що цю автівку може прийти і купити собі кожен бажаючий. Якщо має лове, прийшов, дав, полетів. Перші літаючі американці та новини про їх збиття над якимись секретними об'єктами з'являться вже у липні з першими поставками. Шкода, що в нашій країні, навіть маючи готівку, навряд чи ви зможете замовити таку автівку. От такий у нас каламбурчик вийшов, бо зіб'ють як шахеда і навіть оком не кліпнуть. Інша цікава новина прийшла до нас зі світу медицини. Нарешті людство знайшло застосування нікому не потрібному у звичайному житті шолому Apple Vision Pro. Хірург з Бразилії провів операцію на плечі за допомогою VR-гарнітури Apple Vision Pro. Такий підхід дозволив йому детально візуалізувати структуру кісток, м'язів та нервів пацієнта, полегшуючи проведення точної та безпечної операції. Погодьтесь, виглядає дійсно круто, і навряд чи це просто частина піар-компанії Apple. Для медичного приладу $3,500 – це взагалі копійки. Тож, як такий специфічний пристрій, він цілком може стати популярним. Можливо, навіть нашим хірургам, які часто оперують важких пацієнтів з пораненнями, де немає можливості ретельно підготуватися, можна взяти таку практику на озброєння. Ну і загалом, дуже хочеться, щоб новітні технології якось подовжували життя, рятували його, робили комфортніше, а не навпаки вгадували нові вичерні методи, як це життя забрати. Бажаю усім міцного здоров'я та, головне, мирного неба над головою. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Друзі, поки ви не пішли, хочу вас закликати прийняти участь в нашому корисному розіграші смартфону OnePlus 12. У чому полягає його суть? Ви скидаєте 300 гривень на нашу банку від банку Монобанку. Отак, бачите, мене сьогодні з каламбуром як добре. І тим самим приймаєте участь в розіграші. Якщо скидаєте 600 гривень, то отримуєте одразу два квитки. Якщо більше, ну, кратно цим 300 гривням, тоді чим більше, коротше, разів по 300 гривень ви скинете, можете одразу там закинути 3000 гривень, у вас буде 10 квитків і більше шансів на перемогу. Тим самим ви зробите одразу дві корисних справи. Допоможете нашим бійцям у придбанні реп, і друге – це купити собі шанс стати власником одного з найкрутіших Android-смартфонів OnePlus 12. Переможця автоматично обере рандомайзер Монобанку. Все це я запишу і потім перед вами відзвітую. Тож має бути все чітко.
Посилання на банку я залишу в описі, там будуть і реквізити для тих, хто просто хоче задонатити і не приймати участь в розіграшу. Можете скидати там по 50 гривень, 100, скільки завгодно. Заздалегідь дякую за допомогу ЗСУ, за те, що тримаєтесь, вірите і так далі. Слава Україні, слава вільному народу, разом до перемоги. Побачимось.